Літо 1943 року. Третій надзвичайний великий збір організації українських націоналістів запланували провести у селі Золота Слобода теперішнього Козівського району, на обійстях, віддалених від села. Про перебування там головного проводу ОУН дізнались німці, тому місце зборів довелось змінити. Уся делегація перебралась неподалік, на хутір Веснівка. У цьому їм допомогла молода веснівська жінка Тетяна Микитів. Проте провести збори у їх оселі не дозволив батько Тетяни. Побоявся, бо сім'я жила добре, мала подвір'я, кілька моргів поля і господарство. Вулики тут були, так, і там сусідному Микитіву так само пасіку тримали, і мій дід Іван тримав пасіку, всі тримали пасіку. Всі мали, ну, мали коні, мали таку, як то кажуть, що молотити. Ну, зараз молотять комбайнами, а колись така молотарка була на подвір'ю. Тоді Тетяна попросила допомоги у сім'ї батькового брата Григорія, яка жила по сусідству. Тетяна звідси. Вона якраз прийшла і попросила господиню Анну, тітку свою, чи можна, щоб у вас прийшли такі-то люди, ну, великі люди. Та погодилася. Бо я кажу, тут не було де розміщатися, тож маса людей, більше двох десятків людей, охорона, то все. Ну, то ясно, що це було там. Фактично, розпочав він свою роботу по сусідстві в Григорія і Ганни Микитівих. Але скорім сказали, що затісно їм в стодолі, тому що їх є багато. І, каже, а по сусідстві є друга стодола, нова, велика. І каже, як туди? Кажуть, цей господар не згідний пустити, а один з них сказав, з керівників цього проводу сказав, а ми їх і питати не будемо, і вони перебралися сюди. Я був тоді молодим, я чув, що відбувається якась надзвичайна подія на Веснівці, але яка, тоді було невідомо, бо була велика конспірація. Так же і за більшовиків не годен було довідатися точно, яка подія відбувалася. Я як член ООН молодіжної організації знав, що були такі збори, читав в книжках, але на самому ділі не видів, що в такій хатинці, як розумно поступили люди, то була конспірація велика, бо цей збір охороняло більше 100 чоловік озброєних. Озброєних, з кулеметами, з усім, що має бути. З часу третього надзвичайного великого збору організації українських націоналістів у Веснівці минуло вже 70 років. Це тоді на денисівських хуторах мешкало з півтисячі людей. Нині Веснівка вимирає. Замість великих господарств тут залишилось жити кілька сімей. Ще дехто приїжджає сюди на літо. Та й будинки далеко не нові. Той, в якому мешкала родина Тетяни Микитів, має вже майже сотню років. Тепер потрохи завалюється, а під руїнами залишається піч, бамбетель, картини та інші побутові речі. Збирає людей хіба пам'ять про події, які тут відбувались. Бо той з'їзд 1943 року став вирішальним у долі українства, переконані сучасники. Саме на цьому третьому надзвичайному з'їзді ОУН було прийнято однозначне рішення про розгортання УПА і одночасно боротьбу проти двох систем – і нацизму, і комуністичного режиму. Тобто ще тоді наше керівництво ОУН не робило жодної різниці між нацистським режимом і комуністичним режимом. Це ж яку силу волі, яку переконаність в тому, що ця боротьба буде в майбутньому мати успіх, треба мати, щоб на такому етапі війни приймати такі серйозні рішення. На відзначенні 70-ї річниці з'їзду організатори провели спецпогашення кількох десятків спеціально розроблених конвертів, які подарують музеям, архівам та колекціонерам.